Нападение на открытой лекции «Трансгендер» в Киеве. Неизвестные набросились на спикера, организаторов и участников. Об этом сообщили в Шевченковском райуправлении полиции. Лекция проходила в одном из столичных кафе. Нападавших задержали и хотели отвезти в участок. Этому пытались помешать их единомышленники во главе с депутатом Киевсовета от партии «Свобода» Андреем Мохником. Связаться с ним нам не удалось, а вот что говорят в полиции. Забігло 10 осіб, одягнуті в маски та чорний одяг. Невідомі особи розбризгали на учасників лекції чорнила чорного кольору та сльозоточивий газ. Неподалік від місця події було затримано 3 осіб, які, ймовірно, вчинили даний злочин та доставлено до управління поліції. Слідчі Шевченківського управління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України – це хуліганство.